Актова зала Покровського центру творчості та дозвілля сьогодні вщент заповнена людьми у камуфльованій формі. Це представники сучасних збройних сил України. Служити саме зараз, коли частина країни охоплена війною, для більшості з них особлива місія. Каждый мужчина, если клялся стране, должен ее защищать. Все это, ну, как бы основа того, что человек должен, ну, быть гражданином своей страны, ее защищать, за нее воевать, если надо. Концерт розпочинається з хвилини мовчання за усіма загиблими захисниками України. А далі керівництво оперативно-тактичного групування «Донецьк» розповідає, що собою нині представляють Збройні сили нашої держави. За роки війни 200 тисяч осіб пройшли через 6 хвиль мобілізації. Вже близько 100 тисяч зараз добровольцями пішли служити за контрактом. 130 тисяч воїнів із бойовим досвідом зараховані до складу мобілізаційного резерву і у разі загострення ситуації готові швидко повернутися до строю. Військовий комісар Покровського Ясиновацького об'єднаного військомату щиро пишається тими, хто боронить державу. В честь Дня Збройних Сил України, дорогі мої друзі, які носять форму, я пожелаю вам одного – скорейшого міра і повернення в рідну сім'ю, живими і здоровими. А за те, що ви сьогодні одягли погони і стоїте на захисті нашого держави, вам низький уклон. Огромне вам спасибо, побратими. Вітали героїв свята й представники місцевих органів влади. Більше сотні військовослужбовців отримали високі відзнаки Міністерства оборони України, подяки та грамоти оперативно-тактичного групування «Донецьк», Покровської міської ради, обласного та місцевих військкоматів. Нагородами відзначили і тих, хто нині активно допомагає українській армії. Серед них президент шахтоуправління Покровське Леонід Байсаров, голова правління «Укрбуд» Володимир Губарєв, керівник автодору Микола Добреля, аграрій Родіон Хірлюк, Павло Сердюк, Павло Куліш та багато інших. У відповідь волонтери зачитали натхненний вірш. Ми все пам'ятаємо, як тут починалось. Хто для нас залишається герой? Ми, входящі в 20%, Україну ми любимо душою. Ми не здулись, і ми не устали, і поки нам не сніться покой. Своїми виступами герої свята вітали колективи Покровської музичної школи та концертна бригада Одеської військової академії. Їх пісні надихнули солдат та тих, хто їм допомагає, на подальші перемоги.